Пристройка, подавит огнем окна. Опять для этого чувак какие планы в позиции? Да, это постоянный проход. Они там накопичивают. Все, тихо, хороший контент. Все, давай. Не-не-не-не-не-не. Я хочу тебя попалить, я тебя попалю. Давай на штурм. Давай. Шо ви так, як будто вже третя ігра? Їбать! Дійсно, тут вчора так побухало, п'ято теж вже був. Ви підібратися до здання, я вам можу тільки посочувствувати. Ну, Сережа, як ощущення по ігрі? Що? Як ощущення? Там нарешті шторм почався, чекали майже 30 хвилин. Пушка конкретна. Здоров, ви це акуратніше, вас уже перший етаж штурмують. Ага. Ти б сказав, що ти тут сам стоїш? Сказав би б своїм, що ти тут сам стоїш. Вас тут двоє. Вас тут двоє, то підтягуйтесь нахуй. Куди? По різним кімнатам, по оцьому. Що, походимо? Дві лестниці ваших уже, мабуть, минут 6. Ты живый, последний не встиг. Давайте, давайте, парни, рывком, низко рывком. Хорош! Занимайте позиции, давайте! З укрытия, пішли! Це по тобі? Ні. Прикриєш? Просто покрий. Я зараз до тебе в окно. Давай. Спасибо. Заходь, перший етап, там, друже. Плюс. Thank you.
прикриють, прикриють. Так, другий поверх, Ір. Балкончик. Пішов. Бою оце, свіж, давай. Оля, прийняв. Пацани. Слева в кустах шаман, свої. Зачистка. Тому прилетіло на вихід. Останній. Атака! Смотри! Плюс! Бачите, там свои!